Що то за предивна в світі новина, що Діва Марія сина вродила, вона його породила, зараз його і сповила Господнє дитя. Три царі зі сходу до рожденого йдуть, злото ладан смирну, подарки несуть. Вийшов Ірод, та й питає, і до себе завертає, куди вийдете. Люди йому кажуть, до рожденого йдем, злото ладан смирну, подарки несе.